все те, що треба зробити сьогодні, їх роблять через місяць, через два, можливо. І мова йде про те, що швидкість прийняття рішень є, має величезне значення в будь-яких таких кризових ситуаціях. І ще одна річ. У нас є зараз, і я це говорю абсолютно відкрито, травень, червень, липень, серпень, можливо, вересень, для підготовки країни до другої хвилі коронавірусу. У нас будуть штормити вірус до тих пір, поки не буде винайдена вакцина. Це горизонт планування 18 місяців. І те, що влада говорить, ну ми якось потім через місяць подумаємо, що робити через два місяці, і це лякає сьогодні абсолютно всіх. Тому я закликаю владу, навіть вимагаю, як громадянин нашої країни, не байдуже, вони мають діяти. Оскільки в місяць-два вже лежать певні пропозиції на столі, а по ним не приймається рішення.